Полуавтомат 305 топчик, горобчик. Зубна щітка, держатель маски, проволока пів кілограма в подарок для проби першого разу поварити. Держатель маса плюс, електрода, плюс рукав для полуавтомата і масочка з стеклом. Головне стекло не розбити. Гарантія 2 роки, включається він ззаді. О, блядь, а світло треба включити теж. Все, ми включили світло. Не понял. Все, тепер працює. Ой, така протяжечка в нього йде, на кілограмову проволочку йде, плюсову. Переключається він тут ось кнопочкою. Йде він на 305 ампер. Так що всім гарного дня.